На турнір з футболу до Миколаєва приїхав військовий з Херсона Андрій. Це потрібно, щоб військовослужбовці трохи відволіклися від цих реалій, які зараз у нас проходять, і щоб трошки підняти бойовий дух. Ми граємо за чудову гру, за позитивні емоції. Приз як приз, це таке. Головне, щоб все було добре. У футбольному турнірі взяли участь 8 команд. Серед гравців – усі військовослужбовці, говорить Олександр Мунч, голова Асоціації футболу Миколаєва. Ці команди військові, 8 команд. Проведемо за один день турнір, нагороди, кубки, медалі, все положено. Першу чергу – це допомога ЗСУ. Від команди Національної гвардії грає Ігор. Чоловік розповідає, до повномасштабної війни грав за Кубок міста. Дуже добре після скількох напряжених днів і зібратися з такою в такому обну суспільстві, якби всі військові, дуже багато задоволені, гарні враження від гри. Кожна гра по 20 хвилин, тайм 10 хвилин. Якщо вийдемо в фінал, то я надію, що вийдемо, то сказали по 15. Займався футболом в дитинстві та граю зараз на кубок міста, кубок області, грав до війни. Зараз поки війна, як можемо, то збираємося. Та. Для військовослужбовців подібні спортивні заходи необхідні, говорить боєць Андрій. Чоловік тримає оборону Миколаєва з перших днів війни. Запропонували, ми любимо займатися своєю справою, любимо грати в вільний час в футбол теж, тому вирішили взяти участь. Для військових більше потрібно спортивних заходів та й освітніх будь-яких заходів, тому що людина відпочиває, трішки відволікається від повсякденної справи, тому це необхідно, я вважаю. Турнір з міні-футболу для військовослужбовців тривав майже 6 годин. У фіналі переможний гол забив голкіпер Національної гвардії Ігор Корнелюк. Кожна команда отримала солодкі призи та мотанки берегині від найменшої волонтерки міста Миколаєва Вероніки Рагозіної. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.